Шановні друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Максон. Мені з вами є Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би поділитися одним сайтом, безкоштовним майнером криптовалюти. Тому дивися відео до кінця, а при цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, ссылка на Telegram в описі під відео, а ми поїхали. Ось проект називається Mazi Mining. Це хмарний майнер криптовалюти, безкоштовний. Далі, які тут криптовалюти можна майнити? Тут є три види майнера. Далі, криптовалюта біткоін. Мінімальний вивід біткоїна з цього проекту 0,05 сатоша. Далі, біткоін кеш 0,01. Даш 100 монеток, трон 150. Далі, тут є літкоін, стелар, догікоін, зеч, і ефіріум, і ріпл. Так, від чого залежить ваша скорость, ваша швидкість майну криптовалюти? Ну, що від купівлі цієї швидкості. Ось знайшов маленький лайфхак в цьому проєкті, як можна повисити, збільшити нашу скорість майна, що для цього потрібно. Припустимо, після того, як ви зареєструвалися на цьому сайті, до речі, посилання на сайт залишу в описі під відео, ось у нас, припустимо, є трон. Щоб фармити нам трон, нам потрібно бігунок, ось бачите, трон зупинився. Нам потрібно наш бігунок перетягнути в крайнє положення. Після того в нас починають фармитися трон 3Х. Далі, що потрібно зробити, щоб не закидати гроші і купити, припустимо, майнер для ефіріума. Ось, припустимо, я не хочу біткоїна фармити і ефіріума трон. Беремо перевести на долари. Так, все, ми перевели на долари наші трони. Далі, беремо, купляємо скорость. Беремо стейкінг. Точніше, вибачаюся, не стейкінг, а валет. Ось у нас 3 долара є і 24 центи. Беремо купівля скорості і ось нашу скорість тут будемо купляти. Вводимо 3,2 долари і купляємо нашу скорость. 4 мх в секунду можна в цій скорості купити. Тобто, значить, шайба 54 беремо і ми збільшуємо на 20% нашу скорость. Так, все, ми збільшили. Тепер наша скорость уже була 300 з чим-то. Тепер наша скорость 418. Беремо далі трон. Бо будемо біткоін фармити. І все. І в нас почали 1340 сатош падати. 1340 сатош в секунду почали падати. Тому, якщо буде вам цікаво далі продовження цього відео, чи можна вивести без вкладень цього проєкту, тому підтримайте відео лайком. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, Telegram канал, посилання на Telegram в описі під відео. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.